А де тут є гидок? Нормально. Що, буду йти тхаки помаленькі, бабка. Дякую. Слава. Слава навіки Богу святого. Сьогодні як дуже здоровий. А так поголяньте. А тиск мільний. Мір'я. Так каплі від серця не забули випити. Пела. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, як ви дужі, дуже вікторя. Ой, давно у вас було. Сідай. Нас все добрала. Ей. А ви Так поле. хочу сорочку шити ти. А що ж туди на зиму роботі трохи ще ти. Та так решта помади. Робота яка сухаки та й таке. Ні, не таке. Дякую. Ей, що ви просили? Та й вітаміни, та й. Ось ти трошки мали лікарства, і когось та ще трошки. А що ж такого? Ей. Зуби. Я можу.
Брицькана. Воу. Роу, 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 роу. Роу, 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 на, пра, на. Роу, на. Роу, на. Пра. Роу.
Як смачно, віж. Ніч, яка місячна, зоряна, ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя милая, глянь, моя рибонько, стелиться в полі туман. Лятку та я запийте, лягайте, трошки відпочиньте. Чекайте, чекайте. Там що, лишийка, байка. Я зараз вас накрию. Ану, пробуйте помаленьки собі лежте, я зараз вас накрию. Бабка, вставайте. Не спішіть, не спішіть. Йо-йо, та дякую, най буде. Ідіть, сідайте від стола та ідіть вечеряти.
Дуже смачно вийшло. Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці ми під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя милая, глянь, моя рибонько, стелиться в полі туман. А де тут вони гидять нормально? Що буду йти тхаки помаленькі, бабка? Дякую.
Христос народився. Славімо Христа. Свідками вас високого. Дякуємо. Та я була на цвинтаря, хотіла би за бабку запрости, аби дати вам. Добре. Бог прийме за упокій баби Марійки. Прости, аби най Бог приймає за бабу Марійку, а вам продовжує віка, здоров'я, вашій сім'ї, вашій родині. Дай Боже. Та й помолимося, певно, бо треба помолитися.